Перші домовленості та обіцянки кліматичної конференції у Глазго обговорює світ. Більше сотні країн заявили, що готові боротися із знищенням лісу. Плани амбітні. Вирубування дерев має зупинитися до 2030 року. Підтримати спільну угоду готова навіть Бразилія, країна, де більшість тропічних лісів Амазонки винищила людина. Підтримує угоду і Колумбія. Відома всьому світу густими тропічними лісами. Наша мета досягнути нульового випробування лісів до 2030 року. І було б добре, якби ми змогли зробити це раніше. Хочу сказати, що цього року вирубка дуже скоротилася на третину. Попередню угоду, яка мала би посприяти збереженню лісу, країни підписали у 2014-му. Однак вона кажуть експерти врятувати ліс не допомогла. На реалізацію нової програми планують витратити близько 20 мільярдів доларів. Це й державні гроші і кошти інвесторів та благодійників. Рівень вирубування лісів важливий показник для розуміння, чи готова країна боротися зі змінами. Клімату кажуть експерти, адже від площі лісів напряму залежить майбутнє планети. Поки конкретна країна не показала світові, що готова зменшити вирубування лісів. Ми не можемо вірити у заяви її політиків, що вони прагнуть до вуглецевої нейтральності. Тому потрібно зосередитися на цих зусиллях. Є країни, які знають, що потрібно робити, щоб зменшити вирубування лісів. Наприклад, Бразилія це вже робила, їй потрібно лише згадати, як це ліси мають важливе значення у процесі регулювання клімату на планеті. На територіях, вкритих лісами, знижується середня температура та зменшуються її перепади. А ще Частіше випадають опади.